Друзі, з вас лайки, підписка, а з нас ще більше класного контенту і зіркових гостей. І можете ще на дзвіночок натиснути для того, щоб не пропустити нові відео на сторінці телеканалу М1 в Ютубі. Збираю палац спорту. Всім привіт, це своєрідне шоу-біз. Я Лера Тостолес, а це, як завжди, Андрій Чорновол. Дякую, що ти сказала. А що це ти збираєш палаци спорту? А тому що всі збирають вже палац спорту. Вже всі артисти зібрали палац спорту. Ну, це правда. Я не можу зібрати? Можеш, але для цього, як мінімум, треба 30 років шоу-бізнесу, як Океан Ельзи. Да, це було навіть нам самим неочікувано. Тоді у тебе буде 5 палаців спорту одразу. Ну, ще хіти мені потрібні і фанати, які люблять мене слухати, і 10 тисяч зал. Там же 10? Ну, 10, 10. Дивлячись, на яких концертах. Ми поговоримо про всі, які були в палаці спорту, але спочатку закликаємо вас донатити на потреби Збройних сил України. Ви знаєте, як пришвидшити перемогу в нашій країні? Це допомагати кожного дня нашим захисникам і захисницям. Ну, і слухати, і підтримувати все українське. Ми починаємо це своєрідне шоу-біз. У нас купа новин! Полетіли! Я не одна. Ти не один. Дай твій телефон. 9-1-1. Ти мене збив. Вибач, я просто не хотів це чути. Я просто чув це в оригіналі, як це робить Океан Ельзи, і тут ти робиш пародію. Так, ми слухали всі, як в оригіналі. Ну, звісно, ті, хто пішов на концерт Океан Ельзи в Палац спорту, тому що концертів було безліч, аж 7. Хоча анонсовано було 5. Так, а тепер давай розбиратися. Де були ще 2 концерти, про які я нічого не знаю? В Палаці спорту. 7 концертів? Так. Ти що, там затрималась чи що? Бог. 7 же. Ти не звертайся до Бога, давай зі мною поговоримо. Ні, я хочу з Богом поговорити. Да взагалі 5. А. 5 концертів було у Палаці спорту Океан Ельзи. Відгриміли, відіграли. Дорогі друзі, я не можу виразити словами всю вдячність за ці декілька днів, за ці 5 виступів, які ви були разом з нами. Це, ну, правда, неймовірно. І нехай це будуть тільки перші 30 років для нас з вами, а далі наступні будуть попереду. Дякую вам. Зібрали кошти, а це найголовніша місія, думаю, для будь-якого артиста. І скільки ж грошей зібрали Океан Ельзи? На концертах Океани зібрали 10,5 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Вау. 10 мільйонів і 200 тисяч – це з квитків. І 300 тисяч гривень вони зібрали з мерчу, який продавали на концертах. І ці гроші підуть на автівки для бойових медиків. Всі звіти обіцяють дати дуже скоро. Ми дізнаємось, куди точно все направлять. А зараз покрадіємо. І Океани ж далі поїхали за океан. У них зараз світовий тур. Що грошей буде ще більше для наших військових. Вау, як ти сказав, океани поїхали за океан. За океан, гарно. Так, всі українці, хто там в Америці, abroad, будь ласка, донайте, тому що ми збираємо гроші для наших захисників і захисниць. Але це ще не всі концерти, які пролунали в Палаці спорту, тому давай всі обговорювати. Давай, ну трішки менший майданчик зібрали гурт Latex Fauna. Ти була на цьому концерті? Я не була на цьому концерті. Тобто ти не любиш Latex Fauna? Тому що я не ношу лівчики. А ти така, взагалі-то він Луї. А я знаю, що фанатки Latex Fauna, вони завжди кидають лівчики на сцену. Це прям клас. Вони так вітають артистів, напевно, коли ті виходять на сцену. Так ти б могла там і собі знайти підходящий розмір. Там було так, тобто вся сцена була завалена цими бюстгальтерами. Можливо, можливо. Це, до речі, гарна порада. Я знаю, що в них великий тур України, вони ще будуть їздити містами. В Києві пролунав концерт. Ті, хто не встиг, ну все, тепер треба слідкувати за їхніми інстаграмами і їхати по містам України. Ну, а може це і класна подорож буде, до речі. І головне, що ми знову ж таки рахуємо гроші, скільки було зібрано, а було зібрано 300 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Молодці, хлопці, от наче тільки починає гурт працювати в шоу-бізнесі українському, а вже збирає такі великі кошти.
Ну, вона така хитрунка. Ти розумієш? Вона хитрунка в українському шоу-бізнесі. Оля, я не очікувала такого. Знаєш, наче така мила, така дівчинка, така блондинка, а насправді така ще. Я в шоці повному. Ти про Колу? Так. Про концерти цієї виконавиці? А чому вона хитрунка? А тому що, знаєш, це дуже класно зробити в свій день народження концерт в Палаці спорту. По-перше, я вітаю Колу з тим, що це перший Палац спорту, неймовірний концерт. Ну і це вже, знаєш, будуть люди нести тебе вітати квіти, доказати, яка ти молодець. Ще й в тебе день народження, тобто ще мають всі принести по подаруночку. Вона була в цьому впевнена, і я був на цьому концерті. Так. Ну, найбільший подарунок – це 7 тисяч глядачів в залі Палацу спорту. Так. І ця атмосфера, ну от з тих, яких я був в палаці, це для мене найатмосферніший. Це найкращий концерт в моєму житті, боже. Вона прямо виходила до людей, зі всіма взаємодіяла і відчувалося, що вона душею, як завжди, співає і тут на великому майданчику. Так, визнання через музику, і коли українці тебе люблять, це, напевно, найкращий подарунок, але і визнання серед зірок також є в Коли, тому що дуже багато артистів прийшли її підтримати і навіть на сцені з нею виступали, тому що дуетів було безліч. Говоримо про матеріальне. Ти знаєш, що це люблю? Про подарунки. Про подарунки. Мені подобається обговорювати подарунки. Ну що, хтось автівку подарував або там каблучку Тіфані. Це вона так хотіла, але насправді ні. Альона вийшла на сцену прямо під час концерту і каже: "Ну я до тебе не з порожніми руками". Я думаю: "Вау, зараз щось таке дороге подарує". І вона виносить їй хлібину. Це мій подарунок на день народження, бо це простий подарунок, але коли є хліб, є все. Нема хліба, нема нічого. Я дуже тебе люблю. Обожнюю, дякую за все. І Кола була щаслива. Так, тому що хліб всьому голова. Якщо хліб є в домі і на сцені, то буде, знаєш, що це завжди грошей багато. Добре, я тобі теж подарую хлібину, побачимо, будеш ти щаслива чи ні. Та хоч щось мені подаруй за тисячу років, які ми працюємо разом. Що ти мені дарував? Посмішку, радість. Ага. А от як так подарував балетсборд, розумієш? Він не тільки працює з людиною, співає дует, а він ще знає її хобі, її вподобання. Та що вже так? Тепер тут треба буде якось. Аня, там наступно, я хочу. Давай. Вперед вставай, кожен з боку. Вау! Офігенно! Ми знаємо, що Настя дуже любить такі різні приколи. Там розвиток, духовність, там якісь і так далі. І якось моя дівчина Аліса придумала давно, що давай балансборд подаримо такі від цієї команди. Ну для того, щоб вона постійно тримала ось цей баланс. Знаєш, не тільки в роботу, а ще й відпочивала. Баланс треба вміти тримати. Або міг би мені подарувати, я не знаю, там гроші на кліп або пісню. Наприклад, Ваня Клименко Колі подарував хіт. Всім привіт! Мене звати Іван Клименко. Він подарував пісню, на якій потім вона може заробляти ну просто дуже багато грошей. Ти так це подаєш, але 10-20 тисяч доларів. Йому ж це нічого не коштувало. Він просто взяв, написав, створив і подарував. А звідки ти знаєш, що йому нічого не коштувало? Я так думаю. Ну він просто талановитий. А ти колись пісні? Ні. Ну, я думав, що це пісні, але це було схоже на шлак. Розумієш, він такі пісні пише, тим паче Колі, що може він сидить і плаче дуже сильно. Чи не разом? До речі, можливо. Емоційно, може він вкладається дуже сильно. Знаєш чому? Якщо ти бачила ту листівку, яку він їй прислав, вона прям була розмита нібито сльозами. От там можна побачити, ці кадри у нас є. І він, можливо, плакав, він написав це тобі, подарунок, і квіти відправив, і пісня, найкрутіший хіт. Дуже круто, що Кола навіть свій день народження робить подарунки своїм прихильникам, зробила класний концерт, і що я бачила по відгукам. Я читала коментарі, мені було цікаво, чи людям сподобалось, тому що знаємо, що до цього одну співачку рознесли її перший Палац спорту. А, дамо їх було два поспіль, да? Не будемо говорити. Ну, про я кого. За Клавдію Петрівну. Сюди сонце, в мене зливо після коментарів, які я почитала. А от за Колу сказали, що це дуже був класний концерт, всім сподобалась декорація, як вона себе поводила, тому Кола, ми тебе вітаємо. Ще й освідчення на концерті було.
Подарунок ніякий не придумав. Так як не подаруємо? Ми даруємо тобі ефір на телеканалі М1. Чекаємо в гості. Вау! Ми як Ваня Клименко. Круто! У мене в календарі три важливі дати. Мій день народження Лєри Товстолєс. А діти, ти про них забув? Блін, да. Ну, трошки більше. А ще одна дата. Це 26 жовтня. Всеукраїнський неробочий день. Це палац спорту, який зібрала Оля Полякова. Так, про цю дату ми знаємо вже декілька років, тому що це от дата чисто Олі Полякова. Вона її забронювала, може, запатентувала. Може, я не знаю, що вона зробила з цією датою, але вона її забрала назавжди. І дійсно в цьому році вже пройшов так само концерт Олі Полякової 26 жовтня в палаці спорту. Концерт був крутезний. Чому? Тому що ми слідкували за всім в прямому ефірі М1. У нас були включення з концерту, і можна було побачити масштаб і нове ексклюзивне шоу Полякової. Як наче повернулася до себе, наче повернулася додому. Тому що я вже 100 разів казала, що мені здавалося, що це більше ніколи не повториться, і що більше не буде концертів у палаці спорту. І навіть сьогодні, коли я вийшла на репетицію, мене почали піднімати на цьому плунжері, і я почала просто ридати. Чотири, одинадцять. Угу. Це все? Оля Поляко. Так, можна брати тепер. А звідки в тебе взагалі ця інформація? Тому що, Лєра, я ще працюю на нашому радіо, а це інформаційний партнер своєрідне шоу-біз. Наше радіо, знай наших! Наше радіо! І знай всі номери телефонів. Там теж про них говорять. Наше радіо. Наше Знай наших. А що це ми океан, Ельзи, Кола? Кого ми ще згадували сьогодні? Олю Полякову. Олю Полякову, дякую, що нагадала. А не згадуємо легенд. Лама. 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 Моє серце буде тільки твоїм до останньої зими чи весни? Неважливо. А бачиш? Тому що Лама давно пісень не випускала. Да. Ми вже потроху навіть забуваємо текст. Але насправді ті хіти, що вона випустила, і досі лунають в мене в голові, я можу їх згадати. Але хочеться нових пісень. Ну, де дивись, вони? Мені здається, Лама зараз розставила інші пріоритети. Вона займається волонтерством, допомагає Збройним силам України. Але в наступному році проєкту Лама виповнюється 20 років. Вау. Має бути щось грандіозне. Типу, як мінімум, 6 палаців спорту. У мене нема таких планів там спеціально зібрати якісь концерти там, і так далі. Лама наче випускала вже пісні цього року. Мій друг, яке б не було життя, яка б не була війна. Ходила навіть на прем'єри на радіо, і я чула, що, можливо, навіть планується тур Лами, яка буде їхати. В Америці. По Європі ми плануємо тури. Я впевнена, що і в Європі, і в Америці багато фанатів і прихильників Лами, які хочуть почути українські пісні там і дуже сумують за всім українським. Але ми також чекаємо на тур Україною. І ще, знаєш, мені от подобається, що Лама вже така зірка, яка не соромиться проявлятися в будь-яких своїх вираженнях. Наприклад, в особистому житті? І, наприклад, в особистому житті. Не секрет для всіх, що у Лами хлопець на 18 років молодший за неї. Я не мама, тобі не мама. І вона взагалі цього не соромиться, вважає, що це ок. Та так і має бути. І я, наприклад, так само вважаю, що це ок. Коли воно складається все, тоді там не важливо взагалі, який вік. Але я знаю, що є багато людей, які займаються іджизмом, і це Чорновол. Давай поговоримо про Давай це. Давай поговоримо. Ну дивись, по-перше, класна пара. Лама так. І хлопець. Ти вже не дитя, come baby, я твоя. Як звати, знаєш? Так, Андрій.
Мене? Дякую. А її теж Андрій звати? Так. Да. Я не знаю просто. Окей, Андрій. Ні, не Андрій. Я просто не впевнена. Я не знаю, як його звати, але виглядають вони на фоточках класно разом. Але мені цікаво, от тобі скільки років? Можеш сказати в ефірі? Ні. Ну, наприклад, тобі 22. Так. Да. І уяви собі, мінус 18. Це твоєму хлопцю зараз 4 роки. Ну, я почекаю, поки йому виповниться 18 років, вийду за нього заміж. Нічого страшного. Я поки кар'єру побудую, навчуся готувати. Похожу на його, себе знайду, розумієш? Знайду той стержень, на який я можу опертися, щоб зустріти вже свого принца і сказати, я просто готова для кохання, мені нічого не потрібно. Ну, коли ти в віці там 30 плюс зустрічаєш другу половинку, велика різниця вже не має значення, я в цьому впевнений. Але в такому віці, наприклад, як ти і дитина, то а це навіщо дивно. Ти що, підійде? Я підійде? Ні, я просто проводжу паралелі. 18 років, ну це немало. Просто я собі так живу, як мені подобається. А я от мені навіть подобається така тенденція, яка я зараз бачу в українському шоу-бізнесі. Мені здається, що це круто. Я знаю, що Тіна Кароль завжди приписують молодших прихильників. Олеся Нікітюк зараз хлопцем молодший, за нею Улами. От мені здається, що я так само прийду до цього. А раніше бачиш, чоловіки собі шукали молодих дівчат? Так, помолодше, а зараз жінки. І їм завжди прилітало. А, молодуху знайшов, криза середнього віку, так. Тобі 50, а їй 20. Так. Типу, це дивно. А таким жінкам теж прилітає. Каже, от, молодий хлопець, а вона така. Ну, насправді, так. Да. Люди зараз можуть хейтити будь-кого, але головне, щоб була щаслива пара. І неважлива різниця віці. Ти мене переконала. Я переконала тебе? Ти знаєш, що з'явилася ще одна нова пара в українському шоу-бізнесі. Яка? І там все дуже серйозно, тому що там пропозиція руки і серця. Так. А, це ти про Меловіна? Так, я про Меловіна. Тому що він виклав в інстаграм, ну, таку дивну світлину, тому що я не бачила, щоб він з кимось зустрічався, з якоюсь дівчиною чи хлопцем, тому що ми пам'ятаємо, що він зробив камінаут і сказав, що він бісексуальний. А тут він виклав жіночу руку і написав, що ось вона нарешті моя. Причому це така рука, і на ній видно каблучку, навіть може їх дві, не знаю, вона величезна. Мені більше схоже було на шматок якогось метеориту, таке щось на руці велике. Дуже гарне. Дуже гарно, да, люблю метеорити. І він написав, вона сказала так. І що це означає? Мені здається, що це означає знову хайповий якийсь вчинок від Меловіна, тому що насправді, можливо, це буде новий дует з якоюсь новою зіркою, можливо. Ви не уявляєте, який це для мене комплімент. А ти вмієш так, да? У Меловіна каже, можливо, це буде дует. Ти вже пролистала його наступні фоточки. Ні, а що там? Там видно частину тіла цієї дівчини. Він уже її виставив так половинку і написав, що у них реально буде дует. Але хто це, так і не розкрив. Слухай, вони що, з Лесі Нікітюк зговорили, що вони по частинам викладують спочатку руку, потім талія, спина, палець, ножки, мізинчик, каблучка. Чого зразу не можна показати фотографію і сказати, ось оця людина, моя любов. Бо треба зібрати цей пазл. Вони знають, що ця інтрига працює. Зараз же всі накидують коментарі, хтось пише там Злата Огнєвіч, Аліна Гросу, Тіна Кароль. Багато різних коментів, але правду ми з'ясуємо дуже скоро. Тіна Кароль. Щось хтось на мене бреше, вухо червоне. Ні, я здогадуюсь, хто це? Злата Огнєвіч. Я не можу поки сказати, але мене потім... Але якщо інформаційний партнер наше радіо, давай ми подзвонимо. Позвонимо? Да. Давай. Подзвонимо і ми зараз питаємо. Ви не хвилюєтесь, ви там зараз посидіть, почекайте, ми зараз подзвонимо. Що? А це наше радіо? Добрий день. Так. А хто з Меловіном тепер співає? Новий дует, це я скажу. Своя. Своя. Що своя? Не зрозумів. Добре, я потім перезвоню. Не ясно. Не ясно, да? Щось своя, да? Ну, щось своє рідне, може, шоу-біз вони мали на увазі, не знаю. Побачимо. Побачимо. Я, знаєш, вже засумувала тим, що ти мені щось розказуєш. Кажу, ну Чорноводська не про Євробачення. Таке, а мене купує новин з Євробачення. Така, ну тільки воно вже. Я вже чекаю, знаєш, новин. Давай пограємо в цю гру знову. Давай. Я зараз розповім про нацвідбір на Євробачення. Та ну я вже стомилася, це слово. Ну розкажи. Я знаю, ти любиш це. Він зараз у розпалі, подають заявки різні артисти. Так. І тепер на цю дистанцію вривається Циферблат. Фронтмен гурту Циферблат, твої дії. Записати найкрутіший сингл. Зробити фіт з піаром. Піти вдруге на Євробачення. Молодець, оце то. Та що ж таке?
другий раз в одну річку не війдеш. Чули вони таку українську пісню чи ні? Чули, але хочуть сказати, що це можливо. Тому що минулому... Тому що тричі разу можна війти в річку. Як Джерихейл. І потім таки поїхати. Так. А циферблат вирішили знову продемонструвати. Ну, скажи, вони ж яскраво проявилися на відборі. Так, вони всім запам'яталися і навіть дуже сподобалися людям. Але друге раз може в них і вийде, тому що члени журі змінилися. І тепер там сидить не Дмитро Шуров, а Тіна Кароль. Заходьте. Ну, типу, ми перший раз бачимося. Мяу. Ну, Тіна Кароль, до речі, вона ж музичний продюсер так. Євробачення. Я не знаю, хто буде в членах журі. Ми це всьому ще переконаємо. А, вона не буде в членах журі? Я не знаю. Я думаю, що вона займається лише музичним продюсуванням. Mm-hmm. Тіна Кароль, вперед! Зробимо цей відбір краще. А те, що зараз обговорюють, є якісь скандальні моменти, ну це завжди пов'язано з Євробаченням. Я, наприклад, дійсно вже засумувала, коли ви з друзями збираєтесь, берете смаколики, обговорюєте, я за того, ні, хай цей поїде, ви прям сваритесь, а потім миритесь, а потім... Боже, я не сюди пішла. Я думаю, Солоха поїде. Фу, ой, клас. Ти не сказав, я не сказав, куди. Ми ж зараз не про Євробачення, просто. Ні, насправді шанси у всіх рівні, побачимо дуже скоро. Ви не повірите, що з нами сталося сьогодні з Чорноволом. Ми йдемо тут в офісі коридором, ідуть просто дві людини, у них такі мішки під очима. Отак. Прямо звисає, більше, ніж у мене, отак прям донизу. Так, прям звисає, хто це? Ми так придивляємося, такі, Лі Далі! І Даніель Салєм! Добрий ранок! Це світанок. І що, по... хто перший? Давай, я хочу бути перший. Я хочу сказати, що з нами сьогодні Даніель Салєм. І чарівна Лі Далі. Це наші нові колеги, ведучі ранкового шоу «Світанок» на М1. І вони от перший тиждень відпрацювали. Важко це прокидатися так рано, вони зрозуміли, але результат офігезний. Так. А зараз хочемо познайомити вас з справжнім красунчиком. Ось цього парубка. Давай, давай допомогти. Це тільки перший тиждень цих ранкових ефірів. Я пам'ятаю себе, це дуже важко. Дійсно, мішки отак звисають, але є вже насолода. Я впевнена, що вам також подобається прокидатися разом з Лідою Лі і Даніелем Салємом. Тим паче, в них така цікава програма. Я ж обожнюю цих астрологів, тарологів. Про кіно поговорити. Про все кіно любиш. Поговорити. Найголовніше, обнімашки. Це найприємніша картина. Дякую тобі. Але давай будемо чесними, як і ми завжди в нашому проєкті «Своєрідне шоу-бізнес». Так. Цей проект «Світанок» на М1 виходить в записі. В записі? Тобто не одразу? Чому? Не в прямому ефірі, Лерочка. Чому? Тому що Даніель Салєм, він чинний військовослужбовець. Так. Він на завданнях, він несе службу і боронить Україну. Друзі, всім... І коли у нього є час, є можливість записати проект «Світанок». Дякую Даніелю, що він і не тільки боронить нашу країну, то тим паче він боронить нашу країну, а ще й робить вклад в нашу культуру. І я бачила відео, де він зі своїми побратимами, як вони його вітають і кажуть, от такий світанок з Даніелем Салємом. Так що там світанок з Даніелем Салємом? І Лі Далі. Дивиться 21-го, 8.05. Ні, у 8. Ми зупиняємось на рекламну паузу. Тримай палицю. Вони дійсно на світанку боронять нашу країну. І дякую всім, хто підтримує наших військових. І підтримайте цей проект, тому що Даніель, йому потрібно все ж таки, мені здається, вести якийсь шоу. Це його основна професія, насправді. Я впевнений, що після нашої перемоги шоу «Світанок» на М1 буде виходити в прямому ефірі. Будемо прокидатися разом. А зараз я постійно слідкую за тим, що відбувається між ними. Тому що вони ж не розкривають, чи є якісь стосунки більш ніж робочі, чи ні. То я бачу, як ти підглядаєш. Даєш постійно. Вони то зачиниться гримерці, Чорновол вже там стоїть, дивиться. Що. Мені цікаво, чи там просто вони на відстані тримаються, чи ближче трішки стоїть. У мене тільки одне питання до них. Куди вони діли всю каву? Я намагалась в офісі знайти каву, вони все випили. Вони заливали в мішки під очима, щоб вони були ще більшими. Ви знаєте, що робити? Треба дивитися М1, підтримувати все українське, підписуватися на наші соцмережі, ну і підписуватися, звісно, на Чорновола. Тому що він плаче, в нього один підписник в інстаграмі. Ну, ти ще ж була підписана, ти підписалася? Так. На Леру теж підпишіться. Це Лера Товстолєс. Андрій Чорновол і своєрідне шоу-біз. Побачимось за тиждень. Па-па.